намагаємося зараз зустрітися з Хомком і привернути його увагу до того, що відбувається зараз в місті з розробкою історико-архітектурного опорного плану міста, над яким працюють львів'яни. Це для нас дуже важливо. Це наш запобіжник на майбутнє. Це наше збереження історії і майбутнє процвітання нашого міста. Це дуже для нас важливо. Тому, спостерігаючи за тим, як зараз влада долучена до цього процесу, саботується, можна сказати, процес. Тому мене це хвилює, тому я хочу донести інформацію до голови, що його заступник Герман, в якого ми були в п'ятницю, який вів себе зверхньо, грубо звинувачував нас, звинувачував не тільки нас, а звинувачував львів'ян, які є фахівцями, це не з моїх слів, які є фахівцями зі слів архітекторів і істориків нашого міста. Львів'яни над аналогічними проектами працювали вже не раз. Більше 100 проєктів вони вже зробили для міста. Це є фахівці, їм немає підстави не довіряти. Єдине, що хотілося б, щоб в нас, як немає містобудівної ради, щоб був якийсь орган з фахівців і громадськості, для того, щоб була комунікація зі Львовом, щоб можна було якби контактувати, доповнювати. А зараз, поки що був зв'язок, і зараз ми можемо зателефонувати і почути ще раз їхню думку щодо того, яка полягає в тому, що місто саботує, наша влада зараз в місті, Хомко безпосередньо Герман, саботує розробкою виконання цього плану для міста. А саме він не виконує умови договору, не проплачується аванс другого траншу, як прописано в договорі, це можуть підтвердити, я можу зараз зателефонувати і можна зробити запис їхньої думки. А зараз ми чекаємо Хомка для того, щоб поговорити на цю тему. Взагалі, я йому хочу сказати, що він має унікальний шанс долучитися до збереження історичних пам'яток і покласти такий хороший початок процвітанню нашого міста. Я зараз зайнятий. Дивіться, я вас дуже прошу, дуже... А коли можна? На коли? Володимир Ильич, дивіться, але я не по питанню історико-архітектурного плану, дивіться, Герман звинувачує Львів, халтура не пройде. Тобто він до Германа я не займаюся, в мене є заступник, в нього велика голова, він мудрий і все знає. А от ви знаєте, що відбувається? Я не провожу нарад на сходах. Дивіться, запишіться, я вам хочу сказати ще одну фразу. До побачення. Дивіться, я вам хочу сказати, що у вас є унікальний шанс зараз в нашому місті зберегти історичну спадщину і покласти початок процвітання нашого міста. Ми так і зробимо, ми зробимо місто процвітання. Я знала, що ви погодитеся, але дивіться, вельмується створення історико-архітектурного До Германа. А ви знаєте, що він нас вигнав з кабінету, визвав поліцію? Ну, значить, ви погано поводили. А ви ж там не були, ви ж не знаєте. Ну, напевно, він інтелігентно, він не так вигнав. Ага, а ми не сподіваємо.